У Ясінянській селищній громаді допомагають із прихистком переселенців, так у місцевому територіальному центрі соціального обслуговування облаштували належні умови для переміщених осіб. Освободили один корпус, потіснили людей, щоб допомогти тим, які не мають де жити. І можемо на сьогоднішній день ще прийняти 3 чоловіка. А так, ви бачили, 3 чоловіка у нас в ізоляторі і в корпусі 12, і ще можемо 3 прийняти. Директор центру розповідає, тут людей забезпечують кількаразовим повноцінним харчуванням. Усі об'єднуються, аби допомогти тим, хто цього потребує. Вони трошки вже адаптувалися, відносини до них хороші, ті людей, що тут проживають, немає ніяких до друга претензій. З любов'ю всі відносяться і розуміють, що такий час треба допомагати друг другу і боротися за те, щоб перемогти ворога. Волонтерська допомога у нас завжди надходила і в мирний час, а зараз тим більше. Багато гуманітарної допомоги – це Румунія, потім самі місцеві люди допомагають, кожні вихідні привозять там фрукти дітям. Тож допомагають там солодкими, шоколадки, печення. Ну, що ще можу сказати? Стараються більше допомагати туди на фронт, ну, але сюди теж привозять і допомагають. Люди, які тікали від війни, з жахом згадують ті події, які бачили на власні очі. Кажуть, зараз на Закарпатті вдалося знайти спокій та можливість відволіктися. Я приїхала з Харкова, сюди приїхали 8 березня. От, тут дуже добре. Дуже добрий персонал до нас, дуже добре звертаються, от, кормлять дуже добре, прекрасно, все є, тобто гаряча вода теж є. Так, все є, все подобається. Бачили пожежу, добралися ми, ну, добре, в принципі, але дуже стомлені приїхали. Брат моєго мужа знав об этом місті, і він нас вивіз з Харкова сюди. Вот здесь все хорошо, люди прийняли дуже хорошо нас. Вот, добрі, хороші люди. Хороші умови, хороше питання. Ми всім довольні. Зараз у Ясінянській громаді вже зареєстровано понад 6000 переселенців. Із початком війни тут люди згуртовувалися та допомагали нужденним. Сьогодні в Ясінянській громаді зареєстровано вже понад 6 тисяч переселенців. З перших днів ми почали їх приймати та організовувати роботу щодо прийому переселенців. Зокрема, для цього були визначені комунальні заклади. На сьогодні заповненими комунальні заклади є такі, як Ясінянська школа номер 2, Ясінянський територіальний центр соціального обслуговування населення, який приймає навіть переселенців з проблемами. Це відсутня координація ніг, відсутні ноги, руки, це лежачі люди. Навіть таких приймаємо. Також це Ясінянська міська лікарня. Для переселенців організовано все необхідне. Переселенці безкоштовно харчуються. Також на базі Ясінянської школи номер 2 наші активісти, громадська організація Ясінянська запропонувала створити безкоштовну їдальню для не тільки тих, які там мешкають, а для всіх бажаючих переселенців. Тому всі, хто має бажання, має можливість безкоштовно прийти до нашої їдальні та пообідати, повечеряти свіжим, гарячим, смачною їжею. Усі люди сподіваються на швидку перемогу України та на таке саме швидке та омріяне повернення до своїх домівок.